Душу і тіло. Ми поклали вже за свою свободу. Дякую тобі, Боже, за милосердя, явлене нашому народу і нашій землі. Саме так, це ще милосердний сценарій. Багато років ми не здобували свободу, не здобували свою незалежність. Козаки-характерники не змогли. Грушевський, мудрець-філософ, не зміг. Ющенко, хай пробачу мені гнида. По милосердному сценарію апельсинчики на колоті. Продав Україну. Може не продав, але передав з рук в руки. Наступний. Наступна революція. Теж. Уже з кровавими вівтарями на Майдані Незалежності не здобула незалежність. Для себе, для людства. Адже Україна – це земля Божої Матері, під покровом Божої Матері. Ви думаєте, це сакральна дія, ви думаєте, чому? Суди пре-орда. О, без України не буде імперії. Я вдячний всім серцем нашим воїнам. Біля кожного із них стоять ангели-охоронці, характерники і чудами. Кулі і снаряди летять повз. Чудами вони воюють. Море штормить. Теж маленьке чудо. Дякувати Богові. Дякувати природі. Все на нашому боці. І завдяки цьому згуртувалось все людство. І все людство піднялося, прокинулося. І все людство зцілюється через Україну. Зцілюється їх серця. І йде заява про свободу, волю, незалежність. І тому людство зараз змінює через Україну свій сценарій. І злетить не тільки орда, злетить і ця історія з пандемією, побачите. Бо то все незаконно було. Але людство спало і не прокидалося. І іншого випадку не було. Нам здобути з кожним колом історії, наші завдання і наші уроки ставали все цікавішими, тобто погіршувалися. І сьогодні це страшна війна, якої не бачило людство. Я дякую нашому народові, який стоїть на захисті всього людства. Європейці і весь світ ще не все роблять від них можливо. Але я сподіваюся на них, я вірю в них.
І ми вже перемогли. І це не війна між країною і країною, і точно між небратніми народами. Мене тошнить, коли я чую про слов'янські народи. Це пропаганда, пропагандистська версія. Не ми різні. Білоруси – це білоруси. Росіяни – це росіяни, а українці – це українці. Ще Кучма писав: Україна не Росія. Росіяни не українці, українці не росіяни. Подивіться, гігант народ, 150 мільйонів чи скільки їх там, не встав. Він забздів. Розумієте, свого диктатора вони зігнулися під тим. Це їх вибір. Але йде війна не між країнами, тим більше не між братніми народами. Ми ніколи не були братами. Пам'ятаєте цей вірш, народжений 8 років тому. І, напевно, вже ніколи не станемо братами. Але кожна війна закінчується перемовинами, закінчується домовленостями і прощеннями. І колись в віках ми простимо один одного, чи станемо друзями. Тим більше братами. Йде війна навіть не між добром, не між темрявою і світлом. Бо зараз і темрява на боці України. Бо йде боротьба між добром і злом. А це зовсім інше поняття. Якщо ви розберетесь, мої колеги, ви зрозумієте, про що я кажу. Темрява і світло створюють гармонію вічну. А добро і зло. Іде війна між добром і злом. Далі не буду поглиблюватись, ще й досі є інформація, яка не має широкого розголосу сьогодні. Ми давно працюємо з цією ситуацією. Давно це давно. І ситуація почалася навіть не на нашій сонячній блакитній планеті. Перед цим були Венера, Марс, Малдик, якого зараз не існує. На нашій планеті це було в Лемурії, Атлантиді. Перша світова, Друга світова. Це все події одного кшталту. Зараз це продовжується. І я сподіваюся, що ми ставимо крапку. І дійсно, ми вже перемогли. Перемогли себе. Перемогли і перемагаємо, і переможемо ворога. Дійсно, нашій країні необхідна підтримка всього світу, всього людства. Світ має проявити людяність. Мене не здивувала Організація Об'єднаних Націй. Я вважаю, що треба передивитись існування цього органу, який просто недоречний. Він не може нічого. Я не розумію, на що витрачаються кошти багато років. Цей орган не про що. Мене не здивували наші воїни. Мене не здивував наш народ. Мене не здивували росіяни, які не вийшли на вулиці. Мене не здивував білоруський диктатор. Я хочу, щоб мене здивував білоруський народ і білоруські військові. Але це відео не проте. Я дуже вдячний президенту і його команді. Вони теж мене здивували в хорошому сенсі. Я повністю підтримую все, що робиться на цьому рівні. Нам необхідна єдність, як ніколи. Всьому людству, не тільки нам, українцям. Нам необхідна людям, силам добра, єдність. Молитовна допомога необхідна, як ніколи. Саме молитвою, в тому числі, ми перемагаємо. Приєднуйтесь один до одного, єднайтесь. Адже молитва одного людини – це молитва одної людини. Молитва двох людей – це молитва семи людей. І таким чином, коли ви збираєтесь в десятьох,
І більше, це непереможна міць молитви сотень тисяч людей. Адже кожен молитовець посилює своїм серцем молитву в 7 разів. 7 разів. 7 на 7 – 49. Це вже третя особа. Це вже 49. Далі більше. Молимося за захист для мирного населення, для наших воїнів. Молимося за перемогу, добра над злом. Я коли намагався слухати представників Російської Федерації, російської влади, чинників, міністрів, керівника цієї країни, агресора, якщо можна це назвати країною, я сюрреалізм якийсь, абсурд повністю, з хворої голови на здорову. Але так має бути. По-іншому людство не встало би з колін і не проявило би свою волю до свободи, волі і незалежності. А це надважливо. Саме в цьому сенс існування людства. Бути свободними і незалежними. І колись на Чернігівських холмах скіфських часів до мене прийшло розуміння, що мова йде про змінення структури влади на планеті. І так відбудеться. Дуже скоро ми це побачимо. Не може бути більше такої корупції шаленої, коли крадуть цілі річні бюджети країни, будь-якої, нашої в тому числі. Не може більше такого існувати. І зміни чекають. Попереду великий шлях. Ще попереду багато боїв. Попереду багато жертв. Але ми вже перемогли. Вже. При любому подальшому розвитку подій, навіть найгіршому, про який ми молимося, щоб не відбувся, вже та сторона програла. Ми молимось і призиваємо сили добра з усього Всесвіту допомогти нам вистояти, обмежити можливості ворога, підвищити наші можливості. Я не дуже був готовий записувати це відео. Я його записую завдяки вашим зверненням. Я мовчу не тому, що я десь заховався. Я працюю сутками так, як можу. Молитвою і іншою роботою. Я розумію, що ми не переможні. І від наших зусиль залежить, наскільки довго ще протягнеться цей кошмар. І скільки горя і біди ще буде. Чим сплоченіше ми будемо, чим більш поєднані ми будемо, я маю на увазі зараз світ з Україною, тим швидше це все скінчиться. Те, що у нас держава отримає величезний шанс і увійти до світової спільноти, зайняти там достойне місце, розвинути і відбудувати її розвинуту економіку. Це все деталі. Безперечно, багато людей лишились просто без міст. Я не кажу без будівель. І це є біда. Але міста ми відбудуємо. Я думаю, дуже швидко. При взаємодії світової спільноти. І Україна роздасть борги. І буде розвинутою економічною, щасливою державою. І ми, ті, хто вижили, ніколи не забудемо то. Але я призиваю не лишати в своєму серці ненависть до ворога. Треба пам'ятати. Пам'ятати все. Але треба жити і діяти, і перемагати завдяки любові і добру. Знаєте, складно зрозуміти
що треба перемагати ворога і вбивати його з любов'ю. З любов'ю до вітчизни, до своїх близьких і своїх дітей. Адже він вдерся вбивати нас, вбивати свободу, вбивати віру, прибрати цілий народ, який не начебто не існує, який має величезну історію, який має потужний незламний дух, який, на жаль, спав багато віків. І ось прокинувся цей воїн-характерник, воїн, землероб, мудрець, сила селена. І, безперечно, я розумію, що без світової спільноти, без підтримки, без закритого неба нам буде складно. Але ми все одно вже перемогли. Перемогли себе. Перемогли багато чого. Колись, можливо, будуть написані книги, можливо, і мною, де будуть відкриті ті сторінки, які залишаються і мусять залишатися за кадром сьогодні. Я бажаю всім серцем стійкості, бути спокійними настільки, наскільки це можливо, триматися і об'єднуватися. Були запитання, як молитися, дай текст. Текст у вашому серці. Молитва у вашому серці. Не панікуйте, ми вже перемогли. Тепер ми маємо скоротити той шлях до перемоги, коли перестануть сипатися з неба на наші міста бомби, снаряди і ракети. Ми маємо блокувати можливість використання зброї масового ураження. Ось що ми маємо зробити. А тепер з Богом, любі мої, обіймаю всім серцем, приєднуйтесь, працюємо. Працюємо щомиті. Наші серця моляться за всіх нас. З Богом, мої любі, обіймаю і щиро дякую. Завжди ваш.